Про наявність робочих місць в Слов'янському районі і проблеми зрошувальної системи йшлося на черговій колегії райдержадміністрації. Працевлаштування для району питання досить складне. За цей рік кількість працюючих значно скоротилася. Зі слів директора міського центру зайнятості Ольги Рибальченко, невтішна тенденція звільнення працівників триватиме до кінця року. Певні галузі сільського господарства взагалі залишені на призволяще. У Олександровському совету, от саме більше там ділилася інформація, 92 чоловіка. А по одному тільки підсумному 161 чоловік розрахований за цей період. 161 чоловік. Повністю все животноводство, всі люди, які були зв'язані на животноводстві, це 113 чоловік, вони втратили роботу. Ще одна сумна тенденція. До центру зайнятості майже не надходять замовлення на навчання працівників з боку підприємств. Тих, яких навчили, складно працевлаштувати. Зрошувальні системи також неабияка проблема для Слов'янського району. Їх масове розкрадання спонукало до дії. Кілька років тому була пропозиція розробити відповідну програму у пропорції 50 на 50 з областю. Але поки що її немає навіть на папері. На сьогоднішній день, наприклад, за цей рік у нас всього було дві попытки хищення. Без попытки, которые были нами пресечены, обходчики это вовремя заметили. То есть можно сказать, что ситуацию на сегодняшний момент именно по межхозяйственной сети мы немножко стабилизировали. Ніхто не сумнівається в тому, що відновити зрошувальну систему необхідно. І для цього потрібні гроші з місцевого і обласного бюджетів, а також кошти сільхозпрацівників, які в цьому зацікавлені.